Коли вони ввійшли знову до штабу, Кутузов стояв над шахівницею, спершись однією ногою на стілець, і жував мундштук від цигарки, як кінь вудило, а його партнер пахкав димом із люльки, як паротяг, сидячи все так же спиною до дверей. Він, мабуть, так і не поворухнувся за весь час відсутності Максима. Його чуприна була розкуйовджена і стояла, мов копиця сіна, завихрена вітром. Не поворухнувся він і тепер. Начальник спецвідділу дивізії подав Кутузову папірця, позіхнув і поплентався до лави. А Максим лишився стояти, дивлячись у потилицю того, що сидів при столі. «Добре», – сказав Кутузов, і, не дивлячись, кинув папірця на стіл. А тоді звівся і підійшов до Максима. Якусь мить дивився виряченими, бенькатими очима і торсав свого чуба. Він, видно, був уже п'яний. Очі мав червоні. Чи то, може, від безсоння? Стояв і щось тяжке обертав під своєю черепною покришкою, жуючи мундштук цигарки. Може, робив у тяжкій ситуації ризикований хід королевою? «Ну от», – сказав нарешті Кутузов, – «ми маємо дуже мало часу. Війна, брат, і ніколи займатися єрундою, ясно? Тож давайте будемо говорити прямо, дивлячись в корень». «Смотри в корень», – сказав хтось. «Козьма Прутков, отож, так коротко і прямо, в чому діло?» «А діло в том, що ви нам не подходите. Взагалі не підходите. По калібру. Еж, по калібру. Це геніально сказано, що? Запишіть там. Ось у цьому і все діло. Ви занадто, ну, як так сказати, норовистий. Ні, гордий. А через те перед вами стоїть дилема. Підкреслюю, перед вами... Чи то ви все думаєте, що перед нами? А дилема така. Або-або. Або вмерти, або зігнутися. І то понижче, понижче. Що ви вибираєте?» «Перше», – буркнув Максим з нудьгою. Кутузов поторсав лоба і вилаявся. «Ялап!» І зашепів. «Ні, брат, ні. Ти перше зламаєшся, як гниляк, от як, і будеш рачкувати, слизняком повзати, а тоді вже...» «Побачимо», – відповів Максим так само, як і перше, з нудьгою, і зітхнув. Дивився задумливо на свої босі пальці, ворушив ними, а тоді перевів погляд на хвилясту копицю волосся біля столу. «Десь я цю копицю вже бачив». «Побачимо», – протяг Кутузов, немов приймаючи виклик. А тоді враз повернувся круто до варти і махнув рукою в невідомому напрямку. «Взяти!» Вартові підскочили на цей раз ще швидше і знову втрьох. «К общому числу?» – не запитав, а гаркнув котрись весело. «К общому числу!» – відповів Кутузов байдуже і пішов до столу. Справу закінчено... Можна далі грати в шахи. Максима повернули поштовхами зброї до дверей і повели. На самому порозі Максим раптом обернувся. Інстинктивно, підсвідомо, відчувши на своїй потилиці чийсь погляд і оте, і на в'язах мулько голові. Він обернувся швидко і став як укопаний. Від столу на нього дивився з-під копиці волосся крізь дим люльки «Соломон!» Дивився, примруживши очі. «А, протяг Максим машинально. Ви? Це ви, значить, були із-за Чичероне?» Павза. Це тривало мить. Ця павза й усі ці надзвичайні розглядини. Видно було, що Соломон прорахувався, обертаючись. Він хотів подивитися лише вслід, а довелося дивитися в сторч. Але Соломон витримав за димовою заслоною. А Максим постояв мить приголомшений, а потім глибоко зітхнув і промовив. «Отже, ви довели послідовність, професоре!» І посміхнувся, обертаючись у темряву. Там,
де він щойно стояв, залишилися самі закриті двері, що сльозили патьоками, напотілі від холоду й теплої вогкості. На них іще якусь мить дивився крізь дим люльки вихрястий Соломон, пророк і громовержець, доктор філософії і т.д. і т.п. Дивився розгублено. Він був тут, явно рятуючись від общого числа. І на підтвердження цього зітхнув глибоко й тремтливо. Цікаво, що то за формула «обще число» і скільки в ньому має бути нулів? Подумав Максим, знову плентаючись у темряві під наставленою зброєю. А хтось зухвалий і глузливий в ньому, одержимий достославним шибаничним гумором, резонерствував, наслідуючи Соломона, назло знущаючись із самого себе й з усіх. «Багато, дуже багато нулів має те число. І до нього належу і я, і ти, і сам той пришелепкуватий Кутузов, і решта. Це ж те число тих піщинок із твого Соломони самому, опанованих гоном до руїни й смерти і верганих у прірву. Проте Кутузов має, мабуть, ще якесь окреме своє обще число, свій власний рахунок, і в ньому теж багато нулів, а вже ж!» Але думка працювала мляво. І тільки для того, щоб відірватися від наставленої десь у темряві зброї, зовсім не намагаючись по-справжньому заглянути під ту загадкову формулу «обще число». Було зрозуміло й було байдуже. Це число зі спільним знаменником, ім'я якому – знаменникові – сира земля. Нерви затялися і цілковито не реагували ні на теперішнє, ні на майбутнє. Але скільки ще їм затинатися – які ще іспити їм призначено, і де та межа? Максим навіть не помітив, як опинився у великій, вогкій, продимленій хаті, повній солдатів, що лежали покотом на соломі попід стінами і скрізь навколо. Тільки й було вільного місця, що маленька латочка посередині, на якій стояв шефський стілець, а на покутті стояв стіл – голий, заєлозений, заляпаний краплями воску і свічок і чорнилом, а над ним гола, полупана й почорніла стіна. Навіть не було ніякого вождя. Посеред столу стояла бляшана лямпа з надбитим і закуреним склом, що його надбитий край був доточений папером. Тяжкий сопух, складений з багатьох смородів, прілих онуч, поту, людських випарів, гасу, чаду, розпареної глини й безлічі інших запахів забивав дух і туманив голову. Максима привели в цю діру і так покинули. Конвой пішов геть, а Максим лишився стояти посеред простягнених солдатських ніг. Він стояв і чекав на появу того, в чиї руки оце передано його голову. Але поки що ніхто не з'являвся. Ніхто не заявляв ніяких претензій на нього та на його голову. Ніхто взагалі не звертав на нього жодної уваги. Так ніби його забули. Проте Максим знав, що вийти звідси він не може. Що той, кому належить тепер його голова, пильнує за ним уважно. Та що біля цього вертепу стоять десь щойні патрулі, і невидима брама повз них відмикається лише таємним паролем. Всередині ж солдати лежали собі, й одні хропли, аж луна йшла, а інші точили теревені, пересипаючи невибагливі, масні солдатські сюжети терпким, ядерним матюком. Серед усіх інших запахів дуже чітко і гостро відрізнявся запах спирту. Максим постояв деякий час, а потім ступнув до центру і сів на шефський стілець. А вже сидячи, почав пильніше розглядатися. Насамперед він зауважив, що це без сумніву не звичайні солдати, а відібрані. Оті знамениті війська ВЧК ОГПУ НКВД, гвардійці спецчастин, про яких так багато він чув. Це він виснував із багатства їх озброєння та спорядження. Було багато і виключно автоматичної зброї, багато ременів тощо. Це все лежало купами біля господарів.
Кожен із них був споряджений як командир. Та, власне, це й не були вже солдати, а саме гвардійці. Чудним для Максима було бачити пагони, яких він ще взагалі не бачив на своєму віку. Лише чув, що колись, під час революції, їх відривали солдати. Може, батьки ось цих разом із шкірою, з офіцерських, панських рамен. Погони ті були, власне, ганчірочками з комбінацією зірочок та смужок. Найбільше ж було видно з мови, що це було за військо. Мимоволі, Максим почав дослухатися до розмов. Йому хотілося вичути, вловити тут душу людини. Найперше, що вражало, це те, що над усіма розмовами тут тяжіла печать трагізму, печать смертельної нудьги. А потім, уже за цією трагічною печаттю, вражав знову ж таки сопух. По короткому часі Максим одвернувся. Його власна душа зіщулилася. Тяжкий сопух, ще тяжче, як повітрі, віяв від тих розмов. Якщо це була бравада, то добре знана Максимові з давніших спостережень, що в концтаборах. До яких же потворних розмірів вона досягла? І вже в ній пропала людська душа. Цей сопух словесного бруду був і раніше. Але війна довела його до найвищого ступня конденсації. Зробила неподільно пануючим. Оточила густішими випарами алкоголю і запахом крови. Це була мішанина сироміцтва, матюкні, цинічної бравади убивць, сексуальної словесної лихоманки і високої температури алкоголю. І найсумнішим було те, що все це були на вигляд здорові, нормальні, ще й гарні селянські хлопці. Вражало саме протиріччя між враженням зоровим і враженням слуховим. Ні, це лише бравада, страшенно гіперболізована бравада, доведена до потрясаючого абсурду. Спосіб самозахисту перед божевіллям, як висловився колись один професор-психіатр про це саме явище в концтаборах. Максим перестав дослухатися до розмов, намагався нікого не чути, навіть забути, де він. Заглибився в себе, почав дрімати, сидячи. Потім якось ненароком прокинувся біля столу й аж кинувся від здивування. Біля столу сиділа Ната. Гарна, молодесенька дівчинка Ната. Як же це він не помітив зразу? Його знайома, донька його друга. Вона сиділа, знітившись і завмерши. Тримала в пальчику ручку з пером, занесену над аркушем чистого паперу, і, втягши голову в хутряний ковнір свого пальтечка, дивилася великими очима на Максима і плакала. Так, це Ната, що її колись Максим носив на руках. Донька його старшого віком друга Д, засланого і замученого десь у Рибінську. Максим трохи не скрикнув, але втримався. Та чого ж вона тут? Та це ж вона ото їхала машиною. Та це ж вона там, ще в місті, щебетала і так вигравала голосочком перед начальником. Що ж вона пише? А дівчина дивилася на Максима не моргаючи, і тільки перо тремтіло в її руці, занесене над білим аркушем паперу. Вона мовчала, поводячи зрідка оком десь на бік, але вона йому, Максимові, щось кричала своїми очима, щось питала, пояснювала, а чи просила прощення. І Максим зрозумів усе. Ті очі дивилися так, що не можна було не зрозуміти. Не треба було пояснень. Ясно, чого вона тут, і яке тяжке завдання їй поставлено. Невже ж це Соломон притяг її? Невже ж це він змобілізував її, рекомендував на таку тяжку роботу? Так, це ж вона має тут свідчити на нього, писати «Господи!» А дівчина кліпнула віями, і сльоза ляпнула на чистий аркуш. Дівчина злякалась і квапалася стерти ту сльозу, витерти папір на сухо, знищити слід на папері. А тоді нишком глянула туди-сюди, чи ніхто не дивиться, чи ніхто не бачив.
Ні, ніхто не бачив. У хаті стояв гомін і клубочився махорковий дим. І знову очима на Максима. «Не потерпай так, нато», – зітхнув Максим ледве чутно. «І пиши, дитино, все, що в голову збреде. Все те не має ніякого значення». «А ви не гніватиметесь?» Прошепотіла бідолашна дівчина самими губами, беззвучно, і витерла носа хусткою. Зітхнула. «Звеліли». «Дурненька», – посміхнувся Максим. Помовчав. А тоді додав. «Там погоду роблять люди поважніші, а твій дитячий лепет». І махнув рукою. «Пиши, нато. Мені вже нічого не пошкодить. Пиши. Думай про себе. Та й пам'ятай про батька, дочку». Дівчина нагло залилась слізьми й одвернулася геть. Скоцюрпалася над папером. Плічка її ходили ходором. Писала. «Ти що ж, дівочку, обижаєш, га?» Звівся нараз із долівки високий білявий хлопчина і став проти Максима похитуючись, п'яний як чіп. Був у сибіряцьких чосанках, з якимись медалями на грудях, стрункий і хвацький. «А на дожна робота, дядь, ти! Стой!» Придивився пильно, потім повернувся на своє місце, взяв пас із револьвером і портупеєю і підійшов знову до Максима, пристібаючи той пас із портупеєю і ніяк не можучи сп'яна пристебнути. Нарешті пристебнув. Потім витяг тяжкого пістоля і почав насупроти Максима наладовувати. Заправив в нього обойму, посовав ців'ям. «Ти що ж, дівочку, забіжаєш, га?» Засунув пістолю назад в кобуру. «От ми зараз побачимо, хто ти!» Підійшов до столу, заліз за нього з покуття, п'яним рухом відібрав у дівчини ручку й папір. «Давай сюди! Що ти там ще мазюкаєш? Оддихай, бо ти сопливе, ще й писати не вмієш. Ось я! Ну, от!» І наставився на Максима викоченими очима, похитуючись і ледве повертаючи язиком. Максим дивився на хлопчину, і він йому рішуче почав подобатися. І в жестах, і в словах цього п'яного в дим хлопця була іскра доброго, непередбаченого ні законом, ані начальством, ні ним самим, гумору й сенсу. «Нос, ти мені от зараз говори всю правду, а я буду писати, поняв?» «Поняв?» Максимові початок припав до серця. «То-то. Прізвище, ім'я по батькові». Максим відповів із найсерйознішим виглядом. І пішли запитання й відповіді. Запитання найдивовижніші, і відповіді на них найсерйозніші. Так щиро Максим у своєму житті не відповідав іще жодному слідчому, перед якими не раз доводилося йому бувати. Власне, він оце взагалі вперше на такі запитання відповідав, бо раніше, як правило, він завжди слідчих ігнорував. Чи слідчих запитань були й на зразок таких. «Бога, віруєш?» «Вірую». «А в Сталіна віруєш?» «Віруй, брат, інакше плохо буде». Так ішло слідство. Товариші слідчого, лежачи, глибокодумно подавали репліки, робили зауваги, та слідчий не брав їх у рахубу. Він провів слідство по-своєму і нарешті приступив до другої половини справи. «От, а тепер я зроблю тобі приговор і розстріляю як собаку. Пойняв?» «Пойняв, брат». Обірвав усе вістун, що нагло вскочив і гукнув, засапавшись. «Сімеонов, до майора, миттю!» Слідчий устав, провів рукою по чуприні, віддав ручку дівчині. «На, кончай ти. Діло, брат, важне. Його треба розстріляти». І виліз із-за столу. Постояв посеред хати, трясучи шалено головою. Далебі намагався витрясти на швидку хміль із неї. І так трясучи, вийшов із хати, ледве втрапивши в двері.
Дівчина сиділа, читаючи протокол, і сміялася в ковнір. Сміялась, чи то від дивовижного змісту того протоколу, а чи тому, що слідчий списав геть увесь аркуш, а більше паперу в неї не було. По якомусь часі хвацький слідчий Сім'янов повернувся назад і вже був неначебто зовсім тверезий, лише поблідлий трохи і дуже стурбований. Він зняв пас із револьвером, почеплений не на той бік, і поправив, перечепив на своє місце, підперезався як слід, обсмикався, потім вийняв револьвера, перевірив і взяв його в праву руку. А тоді звернувся до Максима тихо, трохи розгублено. «Ну от, так що ходім, брат». Ніхто не подав на цей раз ніякої репліки. Максим з Сім'яновим вийшли в ніч. «Стій!» – скомандував Сім'янов за порогом. «Ти йтимеш попереду, а я, брат, ззаду, поняв? А там буде видно. Пішли!» «По якомусь часі?» «Слиш, ти не тікай, бо тоді замість тебе мене розстріляють, а це, брат, буде ошибка. Стой!» Максим став. Він бачив, що Сім'янов усе ще був п'яний. Спершу, діставши серйозне завдання до виконання, хміль від свідомості серйозності того завдання трохи був вилетів, але потім той упертий хміль вернувся знову. І тепер ішла боротьба між тим хмелем і дисципліною випробуваного гвардійця. «Слиш, попереджаю, кроку ліво, кроку право і амба! На місці, поняв? А тепер пішли!» Пішли, топталися довго в темряві. Максимові вже приходила думка в голову, чи не взяти б оцього Сім'янова пістоля і чи не махнути б. Але куди? Розумів, що чи з пістолем, чи без, довше не побігав би як пару годин, а може й того менше. Зайва праця. Але не це стримало Максима від здійснення того наміру, а якийсь глибокий-глибокий відрух, якийсь тваринний інстинкт, що не велів йому шарпатись. Такий самісінько інстинкт колись, як він випав був із вагону між рейки на ходу поїзда і лежав під страшним залізним гуркотом, велів йому не шарпатись, а тамувати жах і лежати спокійно. Хоч би й кров його застигла кригою, а розум загубився перед обличчям смерті. А тепер? Тепер, власне, йому тим більше не було куди поспішати ані в петлю, ані під кулю, коли й те, й друге було для нього однак забезпечене. Топталися в темряві. Максим ішов попереду і раптом відчув, що він загубив свого конвоїра. «Ей, слышиш?» – почувся з темряви переляканий голос Сім'янова. «Де ти?» «Ось!» «Де ось?» «Ось!» «Фу ти, чорт!» – нарешті намацав Сім'янов Максима. «Де ж ти шляєшся?» І розлостився. «Іди прямо, направо, дай сюди твою полу, та не хапайся за револьвер!» Сім'янов узявся за полу Максимового пальта, майже здираючи його з плечей, і так плентався за ним. Невідомо було, хто кого веде. «Стій!» Стали. Поміркувавши трохи, Сім'янов зорієнтувався. Пішли далі. Так і ще деякий час топталися в темряві. Нарешті Сім'янов гримнув уже іншим голосом, як візник кричить «Тпру!», приїхавши. «Стій!» Зупинилися біля якоїсь стіни. Стояли в темряві, тримаючись одне за одного. «Не бійся!» — промовив Сім'янов, відсапавшись. «Я тебе не стрельну зараз. Не було ще приказу. Хоча для тебе, голубе, було б краще», — додав він, зітхнувши. «Я тебе по блату чикнув би легко, і в інших, брат, буде тяжче. Шукай там ручку дверей. Єсть?» «Є». «Тягни». Максим потяг до себе за клямку. Двері відчинилися просто в хату. «Катісь!» – пробурмотів Сім'янов і закрив за Максимом двері. «Ага, оце є те обще число.
Хата освітлена лойовою свічкою, була вщерть напакована людьми, що лежали як дрова, суцільним звалищем долі, на полу й на печі, і хропіли. Біля дверей стояв столик. На столику горіла та лойова свічка, а за столиком куняв вояк із забинтованою головою. Максим як увійшов, так і зупинився біля дверей, та й стояв, спершись на одвірок. Було тихо. Лиш де-не-де хаотичне звалище людських тіл хлипало з просоння й маячило. Так, оце їй те обще число. Петрович! Почулося тихо з найдальшого кутка. Це до Максима озвався чийсь голос. Хтось упізнав його й озвався так сумно, сердечно. Лягайте там, де стоїте, лягайте! «Хто ви?» «Я староста цього общества. І взагалі...» «А...» Максим упізнав голос. «Так, це староста цього села, Василенко. А село це значить веселе. Яка іронія!»